Військових, які допомагали тікати підозрюваним у вбивстві копа, викрили слідчі ДБР. Йдеться про батька і сина Василаки, які почали стрілянину на Вінниччині. В результаті один патрульний загинув, інший отримав поранення. Коли нападники вирішили втекти за кордон, повідомляють правоохоронці, то один їхній знайомий віддав їм свою машину, а інший самовільно залишив військову частину і поїхав за закордонними паспортами для втікачів. За приховування тяжкого злочину одному військовослужбовцю вже повідомили про підозру, інший поки відповідатиме за те, що втік зі служби. Працівники ДБР викрили двох військових, які допомагали переховувати з підозрюваним у розстрілі поліцейських на Вінниччині. Одного з них вже затримано. 20 квітня 2024 року, після трагічної події, нападники вирішили втекти за кордон та звернулись за допомогою до знайомих військовослужбовців. Один з них також самовільно залишив військову частину в Одеській області. Незважаючи на те, що загалом вже було відомо, що батько та син розшукуються за вбивство правоохоронця, фігуранти відгукнулись та вирішили допомогти. Зокрема, один з них передав авто для втечі за кордон, а інший поїхав забирати закордонні паспорти та мобільні телефони, які надалі передав нападникам. 24 квітня 2024 року ДБР затримало одного з військовослужбовців, який сприяв втечі підозрюваних та самовільно залишив військову частину. Наразі за приховування тяжкого злочину військовослужбовцю повідомлено про підозру за частиною першою, статтею 396 Кримінального кодексу України. Іншому, який самовільно залишив військову частину, повідомлено про підозру за частиною п'ятою, статтею 407 Кримінального кодексу України. У кримінальному провадженні проведено обшуки за адресами фігурантів справи та інших осіб, які допомагали нападникам втекти за кордон та надавали першу медичну допомогу. Вилучені телефони, по яким тримали зв'язок з нападниками. Досудове розслідування триває.